Коли їду в трамваї, задаю себе питання, ну а якщо обстріл? Є якась інструкція у водія, от як він має діяти і як мають діяти люди, які знаходяться в салоні в цей момент? Звісно, є інструкція. Якщо брати про повітряну тривогу, в перші там, тижні у нас диспетчер відразу повідомляв всіх водіїв, в кого є, і вони повинні були заходити в парк, але потім ми побачили по логістиці, що в принципі, якщо це промзона знаходиться, там трамвай, то для того, щоб заїхати йому в парк, це година.